А ось і п'ятий раунд, він має назву «Шалена вікторина». Yeah. Не просто вікторина, а «Шалена вікторина». Шалена. І шаленство цій вікторині додає он той балансборд, на який почергово будуть виходити команди, будуть тримати там баланс і відповідати на запитання, які я буду ставити. Увага, увага! Відповідає на мої запитання тільки той, у кого в руках в цей момент знаходиться акваріум з рибками. Якщо у вас в руках нема акваріума, мовчіть. Значить, конкурс триває у нас 60 секунд. Перемагає та команда, яка дасть більшу кількість правильних відповідей. Але ще разочок наголошую на тому, що треба тримати баланс. Будь ласка, команда «Зірок» виходить першими. Понеслась. Ох! Ой-ой-ой! А як це ж, а ми як баланс тримати? Ви стаєте на балансборд, повертаєтесь один до одного спинами і тримаєте баланс. Спинами? Спинами? О боже, потрійне ехо! Ні, сразу, луна давай, пішла! Давай, я предлагаю сразу стати лицом, а потім розвернутися. Оце грамотна! Оце грамотна тактика. Ти... Да, как раз ми з тобою в противовесі, хорошо. Подожди, давай виграємо. Все, Алекс, ты не насправді, насправді це хороша тактика. Ты ближе к центру стань, ближе. Давай, ближе к центру стань. Алекс. Переворачивайся, Женя. Женя, переворачивайся. Тримайте, короче. Давай, давай, давай. Переворачивайся. Влево, влево. Я тебя держу. Влево. Отлично, давай. Все. Я всех перевернул, слышишь? Да. Да, держитесь, стойте. Сейчас, вот так, стойте, не двигайтесь. Так, друзі, ну що ж, ви близькі до ідеалу. О, дивіться, дивіться. Так, дивіться, вам це все-таки вдається. Я вручаю вам цей акваріум. Так. Алекс, бережіть мої криво. Движення плавне. Тримаємо баланс, не розслабляємося, слухаємо мої запитання. На кожне запитання я даю три варіанти відповіді. 60 секунд. Час пішов. Суперник блискавки Маквіна у тачках 3. Джексон, Грім, Шторм, Лють. Шторм. Правильно. Персонажі мультфільму «Баранчик Шон» зроблені з пластиліну, паперу, глини. Паперу. Ні, пластиліну. Якщо дитина бере сороконіжки, вона йде на тренування з джиу-джитсу, плавання, футболу. Плавання. Ні, футболу. Сороконіжки. Герой дитячої пісні, яка у 2020-му обійшла Деспасіто за популярністю. Акулятко, котик, слоненятко. Котик. Ні, акулятко. Як виглядають іграшки пупсі, мавпочки, єдинороги, ельфи? Ельфи. Ні, єдинороги. Скільки учасників у кей-поп-гурті BTS? 3, 5, 7. 5. Ні, 7. З ким товаришує діснеївська Рапунцель? Хамелеоном, єнотом, півнем? Єнот. Ні, хамелеоном. Що діти роблять з іграшками гуджитсу? Розчиняють у воді, надувають, розтягують. Давай, давай, давай. Розтягують. Правильно. Мейвіс, це донька графа Драк. Я не встигаю дочитати це запитання і біжу рятувати моїх рибок. А вам бажаю без травматизму спуститися на рівню. Та фік, я не знаю, що такого сороконожки. Я штангіст, а не футболіст. Оплески команди дітей лунають на адресу команди «Зірок». Оплески команди «Зірок» лунають на адресу команди дітей. Так, давайте. Так. Помните, как их тактику? Мы ставим, получается, ой, ноги. Так, Леонид, будь ласка, ой, обережно. Господи. Блин, простите, так, дозвольте, простите. Дозвольте, я вам допоможу трішечки. Ого, так. Так, осторожно. Стоп, теперь... а вы не забыли про, коллегу? Оп, давай. Давай, давай. Сразу спиной. Да, сразу спиной. Нашли положение. Назад чуть-чуть. Да. Спускайте потихеньку руки один раз. Все, держимся. Тримайте аквариум. Я не могу. Готові? Нет. 60 секунд. Час пішов. Хто зіграв головну роль у фільмі «Титанік»? Елтон Джон, Девід Бекхем, Леонардо Ді Капріо. Перше. Ні, Леонардо Ді Капріо. Продовжить слова з пісні Віктора Павліка. Ні обіцянок, ні цяцянок, ні конвалій, ні пробачень. Ні пробачень. Правильно. Отлично. Коли дорослі готують бограч, вони варять суп, смажать в млинці, квасять капусту. Квасять капусту. Ні, варять суп. Де дорослі роблять ліфтинг? У банку, у салоні краси, у ресторані? У... друге. Правильно, в салоні краси. Хто працює в аптеці? Фармацевт, хірург, пульмонолог? Фармацевт. Правильно. Скільки 25-копійочних монет треба, щоб вийшла 1 гривня? 2, 4, 10? 4. Правильно. В каву по-віденській додають апельсиновий сік, вершки, печиво? Вершки. Правильно! Сюрікен – це зброя ніндзя, лицарів, джедаїв. Ніндзя. Правильно! Три мушкетери – Атос, Портос і Кокос, Командос, Араміс. Три? Так, Араміс.
І це останнє запитання, на яке ви дали відповідь. Не рухайтеся, я допоможу. Перше діло – рятуємо рибку, друге діло – рятуємо вас. Будь ласка, збігайте. Я ног не чувствую. А я чувствую. Це було капець. Я там дуже сильно не рахував, але щось в повітрі пахне розгромом. Проте відповіді на всі питання, як ви розумієте, знає тільки Мегамозок! Команда дітей розгромила команду зірок з рахунком 2-7. 2-7! Це не те, що розгром, та після такої поразки соромно виходити з павільйону на вулиці, а ваша ганьба приносить четверту блискавку часу команди дітей! Браво!